Доброго ранку. В Олександрії проходив відкритий чемпіонат області з панкратіону. На ньому було встановлено декілька рекордів. Домашня перемога олександрійців. У міському палаці спорту відбувся відкритий чемпіонат області з панкратіону. Цей турнір встановив декілька рекордів для федерації цього виду єдиноборств, розповідає керівник Олег В'ятров. Сьогодні у нас рекордна кількість учасників, їх 300. 300 українських спартанців. Це раз. По-друге, сьогодні дійсно рекордна кількість і клубів, які представлені сьогодні командами. Це Долинське місто, місто Знам'янка, місто Кропивницький, Олександрівський район, Новгородківський район. Також вперше на обласних турнірах з панкратіону був заснований Кубок Максима Бендерова, чемпіона світу, багаторазового переможця національних змагань, старшого розвіднику 3-го полку військ спецпризначення. Ця ідея була підтримана ініціативою, в принципі, всіх членів клубу. Вручать будут лично определять достойного на соревнованиях, будет лично отец Максима. Он всегда присутствует на всех соревнованиях наших, то есть и в данный момент тоже. Кубок будет определяться, это самый перспективный боец данных соревнований. Турнір провели у 3 розділах панкратіону – греплінг, ноугі, традішн і фул-контакт. Серед учасників змагань були призери чемпіонату світу, який місяць тому проходив у Баку. В Азербайджані вихованці тренера з Долинської Андрія Токаря здобули 6 медалей. Діана Величко виграла на чемпіонаті світу 2 срібні медалі. Єлизавета Шахранова – срібну та бронзову. І Марина Василенко – по одній золотій і срібній нагороді. Я дуже переживала перед змаганнями. Потім мене як визвали, мене трохи трусило. Потім все, вийшла на ринг, все почалося, вже здавалося легко. Перший раз я здобула перемогу, на другий раз трохи не вистачило балів, програла росіянці. Але я вважаю, що це теж достойний результат. Змагання в Олександрії для лідерів збірної області були останнім етапом підготовки до Кубка світу, який з 1 по 3 грудня відбудеться у Будапешті. У нас знаковий сьогодні турнір, він не є відбірковим, але є тренувальним. Можна сказати, крайнє тренування для тих відібраних спортсменів, які йдуть 1-3 грудня на фінал Кубку світу в Угорщину в Будапешт. 36 учасників йде із Кіровоградською федерацією. Серед його учасників буде і Марина Василенко. Я так думаю, що я виграю. Дуже хочеться перемогу. Думаю, все вийде. Виступатиме на Кубку світу і неодноразовий чемпіон країни, вихованець Долинського спортивного клубу «Регіон» Костянтин Мізун. Панкратіоном юнак займається 8 років. Починав я з дзюдо, потім перейшов до Корінкова Олександра і почав займатися панкратіоном. Я зараз буду виступати в розділі «Пул» і «Греблі». На турнірі в Угорщині вихованці обласної федерації поборються за медалі, впевнений Олег В'ятров. Шанси великі, я вам скажу, що відібрали кращих. Діти працюють вже майже 2 місяці, працюють над досконаленням техніки. Вивчені і ті країни, які будуть там, а це буде більше 27 країн, планується понад 4 тисячі учасників, тобто потужне таке змагання. І я думаю, що наші дуже гарно підготовлені, я вважаю, що ми зайдемо командним в призове місце. А в неофіційному командному заліку чемпіонату області перемогли олександрійці. 2 місце за кількістю медалей у долинських спортсменів, 3-е у кропивничан. Кубок Максима Бендерова здобув олександрієць Дмитро Тулуб. Кубок міського голови отримав боєць ММА з Кропивницького Іван Ковальов. Далі на наших спортсменів чекає Кубок світу. Історична перемога Олександрії. У 16-му турі підопічні Володимира Шарана вперше в історії клубу переграли донецький «Шахтар». Матч у Харкові олександрійці провели впевнено і розкуто, не знітившись у протистоянні з чемпіоном країни. На 15-й хвилині гірники втратили м'яч у центрі поля, і наші земляки, як по нотах, розіграли швидку комбінацію. Після помилки захисника «Шахтаря» Богдана Бутка Андрій Бацула зробив передачу на Артема Поляруса, і нападник розстріляв у рота суперників 1-0. Щоправда, відігрались донеччани у наступній атаці. Після проходу бразильця Ісмаїля його співвітчизник Бернард не залишив шансів Юрію Паньківу 1-1. І коли здавалося, що психологічна перевага буде на боці господарів поля, олександрійці забили вдруге. Знову на фланзі вдало зіграв Андрій Бацула, віддавши пас на Василя Грицука.
Той головою скинув м'яч на Артема Поляруса, який в оточенні захисників «Шахтаря» зумів влучно пробити з розвороту 2-1. Другий гол Олександрії наставник гірників Пауло Фонсека назвав у певній мірі вирішальним. После счета 0-1 мы еще смогли сравнять счет, но когда они забили второй мяч, конечно же, все намного еще усложнилось. Они еще больше закрылись в обороне, и нам стало сложнее создавать моменты и, в принципе, играть. Донечани ж прокинулись лише наприкінці матчу, але вдруге пробити Юрія Паньківа їм так і не вдалося. 2-1 – перша перемога Олександрії над Шахтарем і перші виїзні три очки наших земляків у цьому сезоні. Безумовно, це дуже радісні миттєвості, які зараз панують у нас в роздягальні. Хотів привітати і президента, який дійсно вірив в нашу команду. І хочеться, щоб побільше було таких перемог, і для цього треба багато працювати. Наступного дня ще один грант українського футболу «Динамо» екзаменував у Кропивницькому «Зірку». Перемога Олександрії над «Шахтарем» ще більше мотивувала киян, які продовжують погоню за лідером. Результат матчу дуже сильно мотивував ребят перед цією грою, тому що, знаєте, якщо повернутися немножко назад, тот результат, коли ми грали во Львові, ми знали теж результат «Шахтера». Там мы не довели игру до победы. Вот. А сегодня, на самом деле, отношение, игровая дисциплина была на более высоком уровне. Гру фактично було зроблено ще у першому таймі. Два флангові навіси над Ємерсім Бокані стали фатальними для зірки. Конголезець, з яким двічі не дограв наш центральний захисник Пепе Сіссе, спокійно головою переправляв м'ячі у ворота Євгена Паста. Дуже сильний перший тайм в виконанні нашої команди. На самом деле было видно и настрой, и желание, и движение, и агрессия впереди. Достаточно моментов мы создали, да, забили два мяча, еще были моменты у нас. У другому таймі зірка вирівняла гру, але так і не зуміла хоча б провести м'яч престижу. Перемога киян 2-0, яку наставник зірки Роман Монарьов назвав закономірною. Что-то не получилось у нас сегодня в нашем плане на игру, он не сработал, то есть есть проблемы. С компактностью сегодня были, с перемещениями, с перестроениями и прежде всего с командным движением. Поэтому будем искать причины, будем искать проблемы, готовиться к следующей игре. Перемога Олександрії дозволила підопічним Володимира Шарана випередити у турнірній таблиці зірку. За 6 турів до завершення першого етапу чемпіонату олександрійці посідають 8 місце, кропивничани – 9. Нагороди для чемпіонів. На факультеті фізичного виховання педуніверситету зустрічали студентів, які з медалями повернулися з чемпіонатів Європи та України з боксу. Студент другого курсу вишу Євген Павловський у складі збірної України виступав в турецькій Анталії на молодіжному чемпіонаті континенту. У вазі до 81 кілограма він дійшов до фіналу. У фінальному бою Євген боксував із травмою. Незважаючи на це, поєдинок з росіянином був рівним, і суперник переміг лише за рішенням суддів. Всі поєдинки були складні, запам'ятаючися. Я вважаю, що в фіналі мог би побідити, але я багато сил положив за третє місце. Тому у мене була ще травма носа, що теж мешало мені зосередитися. Ну, нічого, буду тренуватися, і думаю, я все одно з ним зустрічусь ще раз і виграю його. Боксер – триразовий чемпіон країни серед молоді, тричі перемагав на міжнародних турнірах. До цього успіху юнак ішов багато років, говорить його наставник, тренер національної збірної Віктор Чирочка. Медаль, скажімо так, очікуємо, тому що ми к ній дуже довго йшли. От, на протяжении останніх там двух лет Евгений показывал очень стабильные высокие результаты на чемпионатах Украины и на международной арене. Тричі піднімався на п'єдестал цього року і студент третього курсу Павло Гореленко. Його тренер Віктор Саласенко відзначає прогрес боксера. Павло Гореленко на початку року виступав на універсіаді, завоював бронзову нагороду, потім виїжджав за кордон. Також міжнародні турніри, два турніри, на яких він теж здобув бронзові медалі. Наступний чемпіонат України, який проходив в Кіровограді до 22 років, також показав, що Павло готовий і показує гарні результати, здобув бронзову нагороду.
Цими днями Павло повернувся зі Львова, де став бронзовим призером чемпіонату України серед чоловіків у вазі до 60 кілограмів. Ця медаль – найважча і найцінніша, каже боксер. Це вже еліта, це чоловіки, там вже всі приїжджають тут до універсіади. Універсіади теж всі, але більше так студенти приїжджають до 22, тут чоловіки тільки до 22 років приїжджають, а по еліті вже всі приїжджають. То і до 22, і після 22 років, то найкраща медаль була до серед чоловіків в місті Львові. Враховуючи чемпіонство ще й Павла Мірашова на домашньому чемпіонаті України, цей рік – один із найдаліших в історії кропивницького боксу, каже головний тренер збірної області Віктор Саласенко. Наші боксери приймали участь в багатьох міжнародних турнірах. Хотілося б відзначити також Мірашова Тамерлана, який чемпіоном України став до 22 років. На жаль, на елітний чемпіонат не поїхав. Готується до чемпіонату Європи серед чоловіків до 22 років. На сьогодні до складу національної, молодіжної та юніорської збірних України входять п'ятеро боксерів із Кропивницького. І цей список цілком може збільшитися наступного року.